Юний музикант із Дніпра Міша Грязнов, якого ви знаєте за проєктом 9 каналу «Дніпро Добро», бере участь у міжнародному конкурсі піаністів «Львів Каває Крісмас». Цього разу він відбувається у форматі онлайн. Учасники виконують заявлені музичні твори класичних композиторів і надсилають відеозапис оргкомітету. Також ці фрагменти розміщують на відеохостингу YouTube. Для цього створила акаунт «Маестро Львів». Коментувати під відео просять лише членів журі, а от ставити вподобайки можуть усі глядачі. Ми підтримуємо свого підопічного і закликаємо до цього і вас. Я нагадаю, Міша має складну патологію судин. Його випадок – єдиний на кілька мільйонів людей. Такі захворювання називаються орфанними. Але це не заважає хлопцю мріяти про кар'єру музиканта і йти до своєї мети. Для конкурсу він виконав музику Йоганна Себастьяна Баха. Знайдіть його серед учасників і підтримайте. Для нього це важливо.